Віталія Каська вже сьогодні можуть взяти під варту. Про це заявляє народний депутат Ігор Мосійчук. У себе на сторінці Фейсбуку він повідомив, що ГПУ планує звернутися до суду, щоб той обрав екс-заступнику генпрокурора запобіжний захід. Натомість півтора десятка нардепів, за словами Мосійчука, домовилися в такому разі взяти Каська на поруки. Зранку Віталій Касько прийшов на допит у генпрокуратуру. Перед розмовою зі слідчими заявив, що цей візит його добра воля, бо прокуратура знову не дотрималася процедури. Про що питатимуть, екс-заступник генпрокурора сказав, що не знає. У ГПУ Касько мав бути ще вчора, однак попросив перенести допит на іншу дату і повідомити його у встановленому законом порядку. А в ніч на понеділок Каську пробували вручити підозру просто на вулиці. Черговий раз можу сказати, що ми проявляємо добру волю, і незважаючи на те, що нас ніхто не викликав у встановленому законному порядку, ми тим не менш з'явилися в Генеральну прокуратуру. За три доби жодної повістки повідомлення відповідно до закону ми не отримували. Як вчора Генеральна прокуратура офіційно заявила, що все буде по закону. Закон знову порушено, що свідчить про те, що в даному випадку мова йде не про виконання якихось процесуальних дій, а про політичне переслідування. Натомість на сайті Генпрокуратури є повідомлення про виклик на допит Віталія Каська як підозрюваного. Є там і копія повістки. Звинувачують його в махінаціях зі службовим житлом.